Привіт, усім, сьогодні неділя, ранок. Бачите, яка класна погода. Снігу нема, сонечко. Але чую, що мороз. Ну, мороз такий, може, мінус 3. Сонечко. Це посипане біле сіллю, чи чим то сіллю вони посипали. Зато нічого немає, ні снігу, нічого. Я їду у магазин і вайп мені треба. І потім сьогодні неділя, один день вихідний, вчора на роботі було, трохи буду зайнята. Беру я такі тряпки для кухні. Такі мягкі посадки. Пару раз використовую, викидаю, купляю другі. Тут є три штучки таких біла, зелена, жовта за $1.25. І тут багато тряпочок всяких. Зараз нам треба ще купити якусь хімію, щоб чистити. Не знаю, може то соду взяти. Стіл такий на Крісмас є, де покривалишка по $4. Такі накидки на стіл. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість персон. О, які рушнички класні на Крісмас. Це на кухню. Треба 52 рушничка. Dear Santa, define good. Короче, доларами і все. Крисмас салфеточки такі. Так, нам треба не такі школи на кухні. Тільки такі, нічого натурального нема. Горщики гарні, тільки маленькі. Мені треба вазон посадити. Купила глину. Тут продається пачка глини. Може цей взяти, але цей такий, що вішати. А мені треба такий. Може цей взяти. Такий розовий, ні в чому мені. Що мені посадити той вазон? Може я посаджу цей, поки що горщик. Так. Думаю, що сюди одної пачки хватить, не помню. Скільки вона коштує, ця пачка глини? Два за $1.25. О, хрен, з ним беру два. $1.25. О май гуднес, скільки тут всього. Салфеточки, тарілочки, все для Крісмас. Всякі вибивачки, фігурки. Витискати. Так я буду ходити без свого пакета. А це коробка, це відкриточки на Крісмас. Кружки такі класні. Підноси такі кружки. Подарочні упаковки всякі. Такі хатки інтересні.
цей дуже класний Санта-Клаус до щепляти. Це класно. Сніженьки. Рушки. Шапки. Маркушка є гарна шапка. А це такий носок, що де класти подарки. Коротше, ще 2 тижні до свята. Які сніженьки класні. Дзвіночки. Тут подарочні пакети. Дуже прикольно все. Ох, який здоровий. Але ми будемо купляти мішок. Великі мішки і вінерсі. І ми туди будемо пакувати маркусикові подарки в мішок. Такі книжечки, ручечки, ігрушечки. Тут відкритки. Так, ми ще не закупляємося на Крісмас, ще нічого не купили. Які подарки, що є перед самим Крісмасом, буду скуповуватися. Маркушка, подарки. Я все йому купляю таку хатку, але я куплю в іншому магазині, тут такі дешевки. Таку хатку ми купляємо йому. І він буде складати і кремом декорувати. Така цікава хатка. Що там маркушка купити, інтересно. Я довезму собі солодощі. І що ви скажете через 2 тижні Крісмас? Боже, сонечко, тепленько, люди зловили. Легенько, діти, снігу нема. Капець. Теплота. Я їй дуже це улавлюся. Мені треба тут аптекарі. Маркусик кашляє. Не бачила в рекламі. Рекламують у нас такі лизунчики для дітей. Типу, від горла, щоб не кашляти. Зараз подивлюся, що тут таке є. Головне, Марк буде лизунчики лизати і буде лікуватися. Зараз подивимося, що тут є. Мені треба швиденько, бо то вже 12 година. Мені треба дуже швидко. Великіте і великіте. У мене вже мало часу лишилось. Які всякі штучки шоколадні є, класно зроблені. Бачите? Які класні десерти. Тут все, я тут просто такі панчики. Але зверху такі класно, що там вироблено. Шоколадний Дід Мороз. Ось такі шоколадні яйця, там такі цукерки маленькі. Так що тут є на Крісмас, тому лавилось.
Шоколад, шоколад. Гірлянди різні світяться. Ой, такі кульки інтересні. Санта-Клаус, олені. Печатаняється. Такі ігрушки класні. О, це таке інтересне мишка. Це все таке. Мишка. Слоник. Слоник. Кисля. Сташка. Кисна Соня. $5.